Куди я його потяг? Ой, це наші. Ми вже знаємо, де коли наші, коли. Ой. Лінія фронту проходить близько 5 кілометрів від Гуляйполя. Пристріл 562. Пристріл! Другий приліт був біля церкви. Церква теж знищена повністю. А от ви чому виїхали? Винести показати чого? Ось виключайтесь. Зараз. Спочатку? Да ну, спочатку. Ми тільки гул чуємо і вертольоти бігом оце спускаємося в підвал, бо ми не знаємо, що ждати, понімаєте? Ми рішили за нього. У нас це воєнний код. Якщо обстріл, він в курсі діла, куди прятатися. Жалко, звісно, вдома. Це дім, де я живу. Тоді сильний обстріл був, і ми були у підвалі. І оскільки ця зброя не точна, то хаотично ці їхні боєприпаси розриваються. В Комишоваху хаотично обстрілювали, ну, якщо не кожен день, то через день, через два били ствольною артилерією. Далі передова, далі не так все, не скажу, що. Спасателі розвозять людям в Гуляйполі воду. В цих многоэтажках, як і всіх інших в місті, удобств нет. З минулого року, з березня, ми не маємо ні світла, ні води, ні газу. Тому наша функція, окрім того, що ми тушимо пожежі, ліквідовуємо надзвичайні ситуації, на наші плечі ще така місія звалилася як гуманітарна допомога і гуманітарне розмінування. По даним властей, під ежедневними обстрілами залишаються около 3000 чоловік. До повномасштабного вторження в Гуляйполі проживало більше 13 тисяч. Так, а в мене чоловік лежать. Куди я його потяг? Ой, це наші. Ми вже знаємо, де коли наші, коли. Ой. Это распространенная история в городах недалеко от линии фронта. Ответ на вопрос, почему не уезжаете? Ему 84 года, мне 82. Мы уже никудышні. Вот так еле-еле выживаем. Нас могли б діти вивезти і внучка в Києві, бабушка в нас. Та ми вже тут уже скільки-то нам залишилось. 562. Вистріл! На сьогоднішній день, як і місяць, як і два місяці тому, лінія фронту проходить близько 5 кілометрів від Гуляйполя. Тому, самі розумієте, у нас тут доволі тривожна ситуація. От Гуляйполя до захваченої російськими військами Дорожнянки Запорізької області чуть більше 6 кілометрів по прямой. По даним Deep State Map і сообщенням російських воєнкорів, звісно, що там розположився 177-й віддільний полк морської піхоти з Дагестана. В 20 кілометрах від Гуляйполя в пологах окопались підрозділення 503-го мотострілкового полка із Северної Осетії. Yeah.
Людмила или Люда ОСББ, как ее здесь называют, подумывала уехать за границу, но осталась. А от ви чому виїхали? Винести показати чого? Ось виключайтесь. Зараз. Спочатку дамо. Спочатку. А як звати його? Амшель. Амшель? Амшель. Амшель Ротшильд. У нас мільярдер в хаті. А це тому ви не виїжджаєте? Да. Ми спочатку боялися, ми б могли виїхати за границю, але ми боялися, що його не випустять. Да. Ми вирішили за нього. У нас це воєнний код. Якщо обстріл, він в курсі діла, куди прятатися. Якщо, кажемо, бандити, він залазив в диван, все тут. Красивий? Дуже-дуже, да. Така, така я, дитяка, як лісел. Ти носій син. Вот так под обстрелами и без удобств Людмила живет больше года. Вы сховаетесь, когда идет обстрел? Та не вспеваем. Вспеваем в коридор выбегти. Ну як, ми вже приспособилися. Да, у кожного цінен, в общем, нам райрада видала. Як ми там світильники заряджаємо від сонечка, від генератора волонтери дали. Газові балони всі покупляли. Газ, звісно, опасно, але є. Техническую воду для жителей многоэтажек спасатели привозят пожарными машинами и заливают в емкости, установленные возле домов. Людмила рассказывает, без воды было особо трудно зимой, но больше всего соскучилась по-другому. Свет хочем, хочем свет. Да, як я хочу стиральную машинку, мама моя. А что же, руками все? Да. Зимой было, конечно, спасибо, чтоб нам установили воду, бо це було хана. Зимой топили воду, це збирали, це ж треба постирати, туалет, все. Все, пока. До побачення. Едем к другой многоэтажке. Посетить больше адресов не получится. Высока угроза обстрела, объясняют спасатели. Я сама Запорожья, но живу тут. А це наші друзі ось. Пылесос? Да, да, да. Це дружок, Черниш і Бомчик. Августина знакомит с собаками, которых подкармливает и рассказывает об обстановке. Вчора і вертольоти були, і тяжела техніка. Ну куди йшла, ми не скажемо, ми тільки гул чуємо, і вертольоти бігом оце, спускаємося у підвал, бо ми не знаємо, що ждати, розумієте, чи почнуть гатити нас, чи так пролетять, коли, слава Богу, пролетіли так. Да. Чтобы выжить, Августина перебралась в подвал одной из многоэтажек. Там живет и сейчас, уже больше года. Під обстрелами живемо, бачите, при настроєнні, у діти, не грязні. Ну, тільки того, що на кушкані, бо в підвалі прохладно. От. А так нічого. В підвалі в основному, так? Ми в підвалі живемо, їсти варимо, спимо, купаємось, стираємо, ну, як не... Бомбежок нема, то стираємо на дворі. Женщина ведет к своему дому, показывает, что было бы, если бы осталось жить в квартире. Пролетіло. Жалко, конечно, дома. Це дом, де я живу. От, це і... ваш будинок, да? Да, я тут живу, а тільки ви... я в мене з того боку, да. Так що то таке. В підвалі були на той момент, коли прилетіло? Так, да, да, ми тоді сильний обстріл був. О, і ми були у підвалі, і ми побачили вже як прилетіло. Приїжджали поліцейські, отож дивилися, витягали, от куди вона там влетіла. Больше месяца на Гуляйполе, как и на другие прифронтовые города Запорожской области, российские военные сбрасывают КАБы – координируемые авиабомбы.
появою нових цих керованих авіабомб росіян, звісно, тепер масштаб руйнувань значно зріс. І оскільки це зброя не точна, то хаотично ці їхні боєприпаси розриваються. Від цього страждають люди. Буквально ось декілька днів тому ми мали 4 поранених, з них 2 важко поранені, які просто опинилися за доля така, якраз їхала одна машина по вулиці, і там рядом розірвалася ця бомба. Ну, а 2 настигла ця бомба, якраз вони знаходилися у себе в дворах. На все Гуляйполе работает один магазинчик. Большинство адмінзданий в центрі города разрушены. Розумію, що ціляться у якісь великі об'єкти, мабуть, вони думають, що там знаходяться військові. Ну, от вчора, чи кажу, позавчора це вони в районі першої школи розірвали. За день до нашого візиту піротехніки вивезли і обезвредили 2 бомби, зброшені на Гуляйполе. Якщо б задержались на місці, без жертв би не обошлось. А потім через 2 години приблизно в те ж саме місто прилетіло ще 2 бомби. Спасатель Святослав Стасюк рассказывает о минной опасности в Запорожской области. Говорит, наиболее распространенный боеприпас, которым оккупанты бьют по региону, от «Торнадо-С». КБ-3Б-30 – це касетний бойовий осколочний елемент кумулятивний. Вони з самоліквідаторами. І вказаний час в літературі, який він не відповідає дійсності, тому що за 40 годин вони не спрацьовують, хоча вони повинні самоліквідуватися. Вони не спрацьовують і можуть лежати місяцями, навіть по півроку. Ми розміновували вже після обстрілу, яких пройшло вже час до півроку. Чому вони не спрацьовують, ніхто не знає. Але вони під дією сонячних променів, під дією тепла, вони самоліквідуються. В сентябре прошлого года подполковник Святослав Стасюк был награжден орденом за мужество 3-й степени. Награду получал лично из рук президента Украины. Були обстріли з реактивних снарядів «Ураган». І один із таких реактивних снарядів, він не спрацював в повітрі, а вдарився об крівлю магазину, яка знаходилася в селі Веселянка Запорізької області, Запорізького району, і він розбився, сам касетний блок, і самі касетні елементи розкидало по горищу магазину, який знаходиться в центрі села. Біля нього знаходилась церква столітня. На свой страх и риск пиротехники решили изъять кассеты, а не подрывать на месте вместе с магазином, чтобы не пострадали люди и церковь 1882 года. Спільно з усиллями групи ми їх вилучили звідти, всі 30 одиниць, вивезли, транспортували та знищили, щоб не знищувати на місці, щоб не пошкодити ні церкву, ні жилі будинки, які знаходилися там навіть ближче, так, метрів 50 біля магазину. Вогонь! Церкви в поселке Камышеваха Запорожской области повезло меньше. На Пасху ее уничтожила российская ракета. Сейчас здание отстраивают. Международное гуманитарное право квалифицирует это как военное преступление. С 15 на 16 квітня вночі, коли люди відпочивали, приблизно в 3-й ночі був перший приліт по Камышевахі. Це було по СТО, який повністю знищений біля магазину. Другий приліт був біля церкви. Церква теж знищена повністю. Пострадав молитвенний дім, без даху залишився, та пострадала бібліотека. Антенну вивели, зв'язок тепловий. Угу, так.
Евгений показывает убежище, в котором прячутся от обстрелов. Сейчас оно пустует. По меркам Запорожской области, Камышуваха – относительный тыл. Но до контрнаступления ВСУ на юге Украины все было иначе. В Камышуваху хаотично обстрілювали, ну, якщо не кожен день, то через день, через два били ствольною артилерією. По 12, по 17 прильотів було в Камишуваху серед білого дня, вночі, коли люди відпочивають. Тобто прилітали і іскандери сюди, і С-300, і авіація залітала, тому що парашути знаходили з авіаційних бомб. От фугасних ми також виїжджали. Люди, на щастя, цілі, але дуже багато руйнувань цивільної інфраструктури. У мене от каже, буде кипіти. Тим временем в Гуляйполе спасателі готують своє фірменне блюдо – борщ. Борщ варимо з свинини. Домашні свинини вчора купили на сьогодні, щоб була готова. Так що вже вкинули в каструлю, все кипить, з картоплі вже все вариться. Зараз будемо докидати всі останні інгредієнти. Дмитрий – водитель пожарной машины, но здесь во время дежурства в Гуляйполе еще и повар. Как и большинство команды, Дмитрий – исполог. От 3 марта 2022 и по сей день город оккупирован. У нас сполох всегда так готовили. Борщ з яйця – це по-любому должен бути там. Ну, брехати не буду, як є. Тепер я кидаю зажарку, зараз воно закипить, а тоді будемо кидати капусту. Все готове. Зараз закипить, кинемо капусту і борщ буде готовий. Яйця в нас обов'язково. Главный по кухне в пожарной части Андрей рассказывает, какие блюда коллеги любят больше всего. Самое основное мое блюдо, це, що, яке вони поважають, це суп харчо. Вчора у нас були і гості теж з преси, дуже сподобалось їм. Казали, що я number one шеф-повар на Україні. У мене жінка повар. І я біля неї часто допомагав, у нас своє кафе було до війни. І ну, прийшлося і тепер тут хлопців кормить. Кроме супа харчо, журналістів із Іспанії угощали салом, розповідає Андрій. Ну, сало їли добре. Да. Начальник Пологовского райуправления ГСЧС Юрий Галенько говорит, до последнего помогали гражданским в Пологах. В общем, эвакуировали около 1000 человек из города. Но после проведения псевдореферендума на оккупированной территории Запорожской области выпускать людей перестали. Выезжали на пожежі під час обстрілів, і в цей час треба було допомогти людині похилого віку, як то перенести вже в більш небезпечне місце, вивезти ранених до лікарні треба було. Була пожежа на хімічно небезпечному об'єкті, це у нас завод «Кагулянт» в Пологах, також приходилося гасити пожежу, і в цей час там небезпечні були кислоти, щоб не допустити розвитку широкомасштабного проливу. Но пока Пологи захвачены российскими военными, работа его команды здесь, в Орехове и Гуляйполе. Їздимо по 2-3 рази на неділю, в частности, і в Гуляйполе доставляємо гуманітарні грузи, там пально-мастильні матеріали. Найголовніше це треба було людям, це вода питна. Завозили. Складывается впечатление, что в Гуляйполе людей нет вовсе. Улицы пусты, все либо в укрытиях, либо недалеко от них и перемещаются по городу крайне осторожно. А еще начался огородный сезон, объясняет Людмила. Ну а сейчас усі ж порозбігалися, всі понагрібали городів. Всі на городах? Да!
вчора їздили масово, садили розсаду. Я не знаю, на що я так багато, 15 кущів насадила перцю. Людмила Шутя призывает жителей Гуляйполя возвращаться в город. Говорит, сама с огородами не справится. Дмитрий Евчин, Никита Исайко, Дмитрий Калагривый, Крым Реалии.